Зараз ми будемо вже в нашій студії зустрічати майстринь. Хто саме до нас прийшов, давайте познайомимося з ними поближче. Валерія Олійник – методистка комунального закладу «Позашкільний навчальний заклад», центр роботи з дітьми та молоддю за місцем проживання Чернігівської міської ради. Має вищу освіту за спеціальністю «Вчитель фізичного виховання та хореографії». Задоволення приносить організація великих заходів і виготовлення маленьких подарунків з різних видів матеріалу. Світлана Тертова закінчила Ніжинський державний педагогічний університет імені Миколи Гоголя за спеціальністю англійська і німецька мова та зарубіжна література. Керівниця гуртка «Англійська мова» на базі клубів «Чайка» та «Інтелект». Працює в Центрі роботи з дітьми та молоді за місцем проживання Чернігівської міської ради. Любить подорожувати, займатися солодкою флористикою, створювати інтер'єрні іграшки та прикраси з пінопласту. Доброго ранку. В нас насправді тут з'явилися квіточки в усіх сенсах цього слова. Отже, ми з Гордієм говорили про те, що завтра взагалі День пам'яті та примирення, і символом Дня пам'яті та примирення є мак. І мак, ви знаєте, створює таку алюзію. От, наприклад, це, що ми зараз бачимо на столі, це такі чотири, так? Червоний, червоний, червоний і чорний. Це ніби виглядає і як мак, але одночасно і як символ від кулі. І ми, власне, такі от маки і будемо сьогодні пробувати робити в студії, і не лише. І, власне, з майстринями саме ви будете нам проводити майстер-клас. З чого почалася ваша така діяльність, такі, як було зазначено в візитівці, велика справа і маленькі якісь детальки, маленькі подарунки. Для чого ви це робите? Я цим займаюся дуже давно, я люблю це робити. А це почалося з того, що дівчинка, яка займалася у мене в студії в гуртку англійської мови, захворіла, і нас попросили, або ми самі вирішили долучитися до акції допомоги цій дівчинці. Ми зробили багато маків цих, мила, деякі іграшки виготовили і вирішили зробити невеличку таку, допомогти цій дівчинці. Зібрали ми тоді в той день більше 28 тисяч гривень і перерахували на допомогу цій дівчинці. Дівчинці наразі потребує пересадки нирки, яка коштує 60 тисяч євро. Після операції вона зараз чекає на те, щоб поїхати на консультацію до Мінська, і на консультації вже скажуть, чи потрібна операція, чи ні. Тьотя займається, вона організовувала цю ярмарку і попросила нас більше розповісти про дівчинку і провести майстер-клас. Ну, власне, такий майстер-клас ми тут будемо проводити, саме завдяки нашій ранковій програмі зможуть до цієї акції долучитися і глядачі, можливо, зробити вдома, а потім і зв'язатися безпосередньо з вами і стати частинкою такого майстер-класу. Тут, до речі, є така невеличка інструкція, зараз покажу нашим телеглядачам. Тут все розписано детально, як можна зробити власними руками вдома. Я думаю, дуже багато часу не займе це все. Тут все розписано, кожен кружечок, який має бути якого розміру. Тут найбільший 50 мм, менший 40 мм, 30 і 20. Це дуже просто. 50, 40, 30 і 20 мм. До речі, як до вас ідея прийшла робити такі маківки? Тому що, якщо не помиляюсь, лише з 2014 року цей символ використовується. Як давно ви робите і проводите такі майстер-класи? Ну, дивіться, так як ми працюємо з дітьми, ми центр роботи з дітьми та молоді за місцем проживання, так, у нас є багато наших талановитих педагогів-організаторів, справжніх майстринь, ми не дві такі, так, у нас багато, важливо. Так, ми працюємо з дітками, так, а для діток дуже важливо донести цю інформацію, але багато хто не знає, що саме мак є символом, так, тож в нашому центрі ми проводимо дуже багато заходів, таких пізнавальних, виховних, і до речі, ось 8-9 травня, да, в нас, і це дуже символічно, да, донести до діток ось таку, саме таку інформацію. Так, і тому ми робимо майже кожен рік, так, з нашими дітками, наші педагоги-організатори проводять саме ось такі майстер-класи, потім ми всі їх одягаємо, як ви знаєте, потрібно носити на лівій стороні, поближче до серця, так, як це символ
Да, ну і пам'яті, і символ, так би мовити, від вистрілу, так. Символ і про те, що ми пам'ятаємо про подвиг, які зробили так, наші тому, дітки. Тому наші дітки, да, роблять такі ось маки, так, і приходять з ними на заходи, так. І ми їх вдягаємо 8-9 травня, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. Так, ми бачимо тут, до речі, різноманітні інтерпретації маків, вони будуть. Бувають різні. Ось це дітлахи ваші пропонують. Так, так, це наші дітки. Да, наші дітки зі своїми педагогами-організаторами виробляють. Да, ось такі маки. Це перший варіант, це саме простий, це з паперовий. Так, ви бачите, це звичайно червоний папір. Так, можемо зараз спробувати з вами і таки, Світлана Сергіївна. Так, ну давайте, так, що будемо робити так, сьогодні? Адже завтра в нас в гурті власний ефір, це день, і ми б теж хотіли долучитись до цієї акції, теж дзьмути на себе якусь маківку, тому варто, думаю, розпочинати сам майстер-клас, тобто ми спочатку починаємо з таких паперових. Давайте зробимо, давайте, давайте. Паперові, це я вчора робила з дітками. Залишай, гурті буде говорити, а я працювала. Якщо щось їсти, щось треба їсти, дегустувати, це я. Якщо щось робити, то Марія. Ми вчора робили з дітками найпростіший мак. Це дуже легко, ми вирізали заготовки, такі шаблони. Я так розумію. Так, ми вже зробили заготовочки, щоб нам було легше з вами. А це звичайні, вони різного розміру, дивіться, бачите, це трішки такі побільшити, це трішки поменше. Тобто це такі майстер-класи, які батьки зі своїми дітьми можуть абсолютно легко вдома повторити, власне, робити. В школі, дітки можуть саме зробити, ну, це доволі таки просто, так. Ми вчора на занятті ми робили, я взагалі, дуже часто використовую такі різні елементи. Робимо прикраси будь-які, не дивлячись на те, що ми на гурток англійської мови, але ми знаємо, що мовлення знаходиться на кінчиках пальців. Тому ми дуже часто використовуємо такі методики. Це діткам подобається, це їх відволікає трошечки і допомагає вивченню іноземних мов. Ще й розслабляє, і такий креатив, який діти можуть втілити своїми руками. Я розпочинаю цей майстер-клас, отже, ми беремо декілька таких заготівок і між собою їх склеїмо. Правильно розумію? Так, склеїмо між собою посередині. Просто звичайним клеєм, нічого такого. Гордію, доки я працюю руками, ти можеш працювати ротом. Тому говори з нашими гостями, щоб не було сумно. Ну, я думаю, що діти, коли вони роблять своїми власними руками такі маки, вони також знають про важливість цього свята. Тому що, ну, як свята? Дня пам'яті. Я думаю, це дуже важливі речі, щоб наше підростаюче покоління, вони знали, що ми пам'ятаємо, що саме та що довелося пережити нашій державі. І, до речі, щодо цього символу, я ще знаю, як от абсолютно правильно у вас тут на у цьому вказівничку, чи я навіть не знаю, як його правильно назвати. Якщо, наприклад, вдягати на одяг, то маківки достатньо. Але зазвичай на всіх заходах от саме маківка, а потім поруч роки Другої світової війни з 1993 по 45-й. І внизу надпис «Пам'ятаємо, перемагаємо». Так. Тому це дійсно дуже символічно. Насправді, в мене маківка вже майже готова. Так. Мені залишилось лише єдинку. Ще щось чорненьке там додати і все. Чорненьке. Це легко. А отак от малювати я вмію, інакше ні. Можна так, а можна ще додати. Штучки, можна взяти ножиці і трошки завернути. Це простий варіант. А ще це дуже простий, так. Такий варіант, бачите, ось з ниточок також наші дітки роблять, бачите? Це також досить. Він такий є об'ємний, трішки. Для того, щоб ця маківка, яку я зробила, вона виглядала теж об'ємніше, буду повторювати за вами, треба підкрутити. Трохи підкрутити його. Трішки кінчик, підкрутити. Марію. Давай, щоб маківка твоя не розірвалася. До речі, а якщо що, приклеїш потім? Не питання. Маємо до вас таке питання. Знаєте, раніше, не знаю, мені здається, 5 років тому коли з'явилася маківка, то з'явився такий день, згідно, власне, з указом президента, з 2015 року його святкують. До того було лише 9 травня. Як ви зараз, як педагоги, як викладачі, пояснюєте дітям різницю між 8 травня і 9 травня?
Тому що ми цим питанням будемо задаватися ще найближчі декілька днів. Так, ну дивіться, да, дійсно, 8 травня в нас з'явилися, як ви сказали, зовсім нещодавно. В клубах в наших, наші педагоги, дійсно, кожного року пояснюють діткам, що 8 травня – це ну, день пам'яті, день примирення, так, і проходить навіть у нас окремі заходи, присвячені так 8 травня, і пояснюю, що 9 травня – це День перемоги, так, і проходять заходи, так, і в ході заходів дітки вже більше дізнаються про, да, про історію, про все. Тобто діти знають, так, але кожного року ми намагаємося ще все глибше пояснювати їм. І тому ці заходи дуже важливі. Ну, це добре, що хтось займається вихованням нашого підростаючого покоління. От поки дівчатка роблять нам маки такі паперові, то я все ж таки... Думаю, слід нам зробити і щось таке з тканини. Тут саме також навіть вказано, яка тканина, якою має бути вона. Так, дивіться, це наступний наш мак, він зроблений з фетру. Фетр – це така тканинка, я принесла показати. Це вона по розміру дуже схожа на папер, але це тканинка. Угу. Так, і в мене вже є заготовочки. Заготівочки такі, да. Бачимо. Так, їх також просто вирізаємо. Так, дивіться, да, вони вже є в мене заготовлені. Дивіться, ще отакий от у нас повинен мак. Такий ось у нас. Дивіться. До речі, цей дизайн був створений саме українським фетровий дизайнером. Так, саме це наш мак. Так. Після того, як у нас проводили цей день, як День пам'яті і примирення. Якщо не помиляюсь, він харків'янин, я так шукала інформацію про цей мак за ініціативу, ну, на той час Державної телерадіокомпанії України, тобто те, що, власне, зараз є ЮА Суспільне, тобто за такої ініціативи. Власне, в мене мак готовий. Дуже гарно. На це вийшло 3 хвилини, ну гаразд, 5 хвилин для того, щоб це зробити. Це підтверджує те, що зробити це швидко, просто, ну, єдине, що ви нам допомогли, ми трошки схитрували, адже заздалегідь змогли заготівочки мати, так, а так загалом. Це найпростіше, дуже швидко і дуже легко. Наступний наш – це з фетром. Так, в нас є перший розмір, так. Це 50, перший найбільший кружечок має бути 50 міліметрів. Так. А де ви знаходили розміри? Чи є якісь? Так, є. Ось ці розміри, вони є офіційними, тобто офіційними. І ми, ну, притримуємося цих розмірів. Ну, можливо, там хтось захоче трішки більше, трішки менше. Я вважаю, що це дуже, ну, не суттєво. Але ми... Але головне, щоб було 3 кольори, так? Так. Ось такий червоний, трохи темніший, так. Ми... Чорний. Також можна клеєм склеїти, трішки, да, знову такий у нас. Ну, вже для цього, для фетру, так, має використовуватися клеєвий пістолет, так? Так. Дивіться, от я зібрала його, потрібно лише склеїти. А як зробити так, щоб його можна було собі прищіпнути, так, на ліву сторону? Так, є в нас, можна. Є це звичайною шпилькою? Так, звичайною шпилькою, є в нас такі от шпилечки. Зараз ми також приклеюються, зробимо. Да. А вони клеються також боку, туди? Так. На вашу думку, як зручніше в таких випадках використовувати кле чи використовувати нитки? Адже, по суті, якщо це тканина, її можна зшити. Ну, дивіться, я думаю, клеєм швидше, да, клеєм досить швидше, да, зробити. Але якщо, ну, немає клею, я думаю, немає якої різниці. Да, навіть можна і звичайним клеєм склеїти. Так, так. Отже, спробуємо. Давайте спробуємо. Як висновок, так, ми будемо перевіряти, чи клей олівець дійсно витримає те, щоб зробити і витримати фетр, стримати його. Але знаєш, я все ж таки зробив би краще клеєвим пістолетом, тому що він був би... Кожен може зробити, а таким клеєм-карандашом – ні. От ми зараз і спробуємо. Навпаки, можливо, це клей не у всіх є, а цей легше купити. Так, цей, напевно, є. Так, зараз ми спробуємо. Потім у нас іде. Марія взяла зараз червоний, потім трохи темніший, потім знову червоний і чорний колір. До речі, на тому логотипі, який тримав Гордій, зазначено навіть, я так розумію, цифра кольору. Що, наприклад, означає червоний 20, темно-червоний 22? Це номер, ну, порядковий колір чи як? Так. Так, так, це просто номер кольору. Ну, тобто, так, зараз ми...
А так. Ви знаєте, ні, цей клей не тримає. Не тримає? Так? Ні. Нам сказали, що тримає. А-а. Так, давайте спробуємо клеєвим пістолетом. Я ж кажу, Марію, треба клеєвим пістолетом. Так, так. Тобі або пістолета, як справжній хлопчик. Якщо є пістолет, то треба його використовувати. Все правильно. Трішки наш не нагрівся. Так, маленьку краплиночку. Приклеїмо наш наступний колір. Темніший. Так, темніший. Трішки, бачите, ну, можна його трішки так от. Так, робимо. Завжди проблема, коли я працюю з цим клеєм, я печу собі пальці. Так, через те, це не він... тільки ваша проблема. Тобто від цього ніяк не уникнути, я так розумію, так? Так, далі беремо такий же колір, як... Наступна страва буде від Марії Сокол, печені пальці. Так, бачите, в нас вже... В мене якось не так виходить, дивіться, я щось не так складаю, так? Нічого страшного, ну, так, трішки повернути на можна, так. Да. Угу. Щоб було всі кольори видно нам, так, і останнє. Ну, це доволі просто, навіть я б міг таке зробити. Сказав Гордій, який навіть не пробував це робити. З мене майстер таких справ не дуже гарний, але все ж таки навіть я зміг би зробити. Так. Я думаю, кожен, хто хоче долучитися до цієї акції, до Дня пам'яті, може зробити все це вдома і просто завтра, вже ж завтра, з 8 числа, так, вже починаючи, можна виходити на вулицю сміло з цим маком. Але більш того, можна долучитися не лише до акції «Пам'ятаємо, перемагаємо», але до акції, яку ви, власне, представляєте, «Допомога маленькій дівчинці Альбіні». Ви зараз можете ще раз детальніше проговорити для наших глядачів і всіх, хто захоче підтримати таку ініціативу. В Фейсбуці є така група, яка називається «Допоможемо Альбінці Позняк». В тій групі є вся інформація про дівчинку, про зібрані кошти. І там є викладені всі... маки, деякі інші прикраси, роботи наших педагогів, не тільки наших педагогів, і також долучаються до цієї акції і учні, і мами, які, дітей, які навчаються разом з Альбінкою. І там можна все побачити, все купити, зателефонувати або списатися. Це на кшталт онлайн-ярмарку, де можна так, вибрати. Так. Зараз це проходить в форматі онлайн. Угу. І ще хотіла я додати, що вперше цей мак був використаний, не саме такий, а мак як символ пам'яті був використаний в 1919 році жінкою, яка була представницею Християнської асоціації молодих жінок. І вона сказала, що я прикріпляю собі цей мак в знак пам'яті про загиблих. І, власне, ось з того така часу є, така так. Історія цього маку, ми цей так. Мак зробили, ну, точніше, не ми, наші майстрині нам показали, як його робити. А його твій можна... мак не тримається, так? Так, мій не тримається. Його я можна, думаю, якщо він положить, я за допомогою заціпки легко присібити до одягу, тож завтра долучайтеся до цієї ініціативи і не забувайте про мак і про те, що вони означають, і також можете долучитися до ініціативи допомогти Альбінці. Ми вам дуже дякуємо за майстер-клас, дякуємо за те, що ви робите. Thank you.